лідерство під час кризи, допомагаючи Україні пережити війну. Привіт, це Нік Хілл. Я радий, що ви знову тут зі мною. Тож продовжимо наше обговорення емоційного інтелекту. Емоції також можуть виникати ірраціонально. Що я маю на увазі? Ви коли-небудь відчували запах парфумів і раптово засмучувалися, тому що цей парфум нагадав вам про колишнього? Так? Ви можете подумати, що насправді це не є ірраціонально. Але якщо ви не бачили його чи її 10 років, то таки ірраціонально. Забудьте про це завершено, рухайтеся далі. Що робити, якщо ви бачите або чуєте пісню або бачите когось, хто нагадує вам когось з минулого, і раптом ви відчуваєте небажану емоцію? Звичайно, ви можете сказати, що це все ще раціонально. Так, але тільки якщо це не заважає вам. Емоції, які виникли у вас 10-20 років тому, не обов'язково служать вам сьогодні. Спочатку підсвідомість підтримувала вас, наказуючи мигдалині генерувати емоцію, точніше страх, тому що вам було 6 років або 16, або будь-який інший вік. І вам потрібно було боятися когось на ігровому майданчику, хто дивився на вас якось дивно. Але сьогодні, будучи дорослим, вам не потрібно нікого боятися. Це інші діти повинні боятися цієї незнайомої людини на ігровому майданчику, а не ви. Вам не обов'язково їх боятися. Але що вам слід робити? Можливо, вам доведеться трохи поспостерігати за ним або навіть викликати поліцію. Але адекватною, влучною реакцією як дорослої людини сьогодні не є страх. Можливо, вам потрібно швидко вжити заходів, йти і робити щось. Можливо, ви не відчуваєте жодної емоції. Можливо, емоція, яку ви зараз відчуваєте, будучи дорослою людиною, це огида. Але ця людина ще нічого не зробила. То чому ви відчуваєте огиду? Ви бачите, що емоція страху, яку ви відчували в дитинстві, була сприятливою для вас у тому віці. Але зараз, коли ви дорослі, це не так. Є багато причин, чому ми з вами відчуваємо емоції. І вони не завжди викликані зовнішніми факторами, але і внутрішніми факторами. Ви можете про щось подумати, ви можете згадати щось. І це саме по собі викликає емоцію. Отож, якщо у вас є деякі невирішені проблеми, які сьогодні викликають небажані емоції, вам не тільки доведеться підвищити свій IQ, тобто емоційний коефіцієнт, але також вам доведеться мати справу з деякими з цих переживань за допомогою КПТ або іншого психотерапевтичного методу. Розумієте, ваші емоції можуть викликатися різними способами. Іншим способом може бути виділення гормонів, чи то яєчками, яєчниками, чи гіпоталамусом, або гіпофісом, або наднирниками. Отож, у вас виділилися гормони, які викликають емоції. І це так само вимагає того, про що ми говорили на одному з попередніх вебінарів, щоб ви сіли і подумали, чому я так себе почуваю, або що я зараз відчуваю. Знову ж таки, назвіть цю емоцію, і ви зрозумієте, що відчуваєте її у зв'язку з виділенням гормонів. Саме це є причиною, чому ваша поведінкова реакція на емоцію, яку ви відчуваєте, коли вона гормональна, повинна відрізнятися від поведінкової реакції, яка викликана зовнішнім каталізатором, зовнішнім тригером. Перш ніж вступати в конфронтацію, залиште свої емоції за дверима, щоб залишатися об'єктивними та неупередженими. Ніколас Сі Хілл. Якщо вам подобаються ці вебінари, вподобайте їх. Будь ласка, підпишіться. Будь ласка, натисніть на дзвіночок сповіщень та поділіться з людьми, яким, на вашу думку, це буде корисно. До зустрічі на наступному вебінарі. Цей вебінар був створений для хоробрих людей України. Його організував Ніколас Сі Хілл та спонсорував
Skill Training Limited у Сполученому Королівстві. Будь ласка, залишайте свої коментарі знизу і підписуйтесь, аби отримувати сповіщення про наступні випуски цієї серії. А тепер ми закликаємо вас долучитися до гуманітарної допомоги. Будь ласка, зробіть те, що ви можете. Один із способів допомогти – це зробити пожертву прямо в одну із благодійних організацій, які були зазначені у цьому випуску. Тоді як багато благодійних фондів забезпечують підтримку в Україні, є також великі міжнародні організації допомоги, такі як ЮНІСЕФ працює в 190 країнах і територіях, щоб врятувати життя дітей, захистити їх права і допомогти реалізувати їх потенціал з раннього дитинства і до юності. Зробіть внесок в ЮНІСЕФ зараз через unicef.org. Агентство у справах біженців Організації Об'єднаних Націй має на меті зберегти життя, захистити права та збудувати краще майбутнє для біженців, вимушено переміщених громадян і осіб без громадянства, які знаходяться у вразливих зонах. Зробіть внесок в Агентство у справах біженців зараз, відвідавши сторінку unhcr.org. «Повернись живим» надає допомогу Збройним силам України у формі навчання та технологій, щоб запобігти поширенню путінських цінностей за межі Росії. Пожертвуйте зараз у фонд «Повернись живим», відвідавши comebackalive.in.ua. «Лікарі без кордонів» є незалежним всесвітнім рухом, що забезпечує медичну допомогу там, де вона є найбільш необхідною. Підтримайте лікарів без кордонів через сайт doctorswithoutborders.org. Міжнародний комітет по рятунку допомагає людям, які постраждали від гуманітарних криз, вижити, відновитися і відбудувати своє життя. Зробіть пожертву зараз на сторінці rescue.org. Від нас усіх, Heal Training Limited, якщо ви дивитесь нас зараз в Україні, бережіть себе, будьте сильними і нехай перемога буде. Міжнародний майстер-коуч і тренер з лідерства і стратегії управління з більш ніж 25-річним досвідом Ніколас Сі Хіл надає вам більше 90 сторінок актуального, орієнтованого на пошук рішень, чудово ілюстрованого контенту, що вимагає глибокого осмислення, який ви можете читати на будь-якому цифровому пристрої. Історії з наших обкладинок дають важливі уроки лідерства від останніх майстрів бізнесу, державного та громадського секторів. Наша колонка «Лідери думки» ділить це нестаріючими знаннями мислителів, які докорінно змінили організаційну філософію і психологію. Якщо ви з України, завантажте безкоштовно зараз на professionalleader.org. Якщо ви не в Україні і не є громадянином України, але ви отримуєте користь від нашої серії «Лідерство під час кризи», будь ласка, підтримайте нас у створенні цих випусків, придбавши журнал «Професійний лідер зараз» на сайті professionalleader.com.